7 грудня відбулося позачергове засідання сесії Смілянської міської ради. Менше ніж за 2 години депутати розглянули і проголосували рекордну кількість проєктів рішень. Більшість з них стосувалися земельних питань та виділення матеріальної допомоги смілянам, що опинилися у скрутних життєвих обставинах, переважно на лікування. Цього дня на розгляд депутатів винесли питання щодо затвердження заступників міського голови та керуючого справами виконавчого комітету. Їх кандидатури запропонував Сергій Ананко. Про затвердження Лисенка Олександра Володимировича на посаду заступника першого заступника міського голови. Як ви плануєте розвивати місто? Як збільшити надходження до бюджету? Як презентувати місто? Як зробити його інвестиційно привабливим? Є у вас якісь пропозиції? Так, Іван Степанович, є пропозиції. Та команда на чолі із міським головою, яка є, я думаю, в змозі виконати завдання, які стоять перед нами. А саме, по-перше, треба зробити інвентаризацію всіх об'єктів, які є у нас. В першу чергу зробити інвентаризацію платників податку. Почнемо з великих платників податку. До платника податку повинні повернутися ми, влада, я маю на увазі, повернутися обличчям. І ми повинні зараз йти до платників і казати, шановні, ми вам будемо створювати благоприятний клімат для того, щоб ви тільки працювали, щоб з міста ви не виїжджали, а щоб ви в місті залишалися працювати. Це стосується залізниці. От як це не парадоксально звучить до залізниці, останні роки було щось повернуто таке відношення до залізниці, це з'являється основний бюджетоутворюючий показник. Залізниця на даному етапі зараз перереєструється у Знам'янку, у Миколаїв, куди угодно, не тільки не в Смілі. Це відповідно йде і прибутковий податок, іде це все. Інші підприємства, це той самий Смілянський машинобудівний завод, який вони зараз відроджують і вони стараються щось зробити, але люди не можуть ні то землю оформити. Так само зараз є питання по радіоприладам, дуже багато. На даному етапі є дуже багато питань. І сказати, що ми зараз прийшли з нашої команди, через рік чи через півроку ми все зробимо, я думаю, це просто вигляділо безглуздо. Є чіткий план поетапно, що ми будемо робити, як ми будемо робити і який вихід з цієї ситуації. Прийшли ми сюди працювати. І все-таки зробити це місто, щоб воно те місто, хоча б яке воно було раніше, щоб в цьому місті нам не стидно було жити і дивитися людям в очі. Кандидатуру Олександра Лисенка на посаду першого заступника міського голови Сміли підтримали 26 смілянських обранців. Тож незабаром він змінить основне місце роботи з територіального центру, який він очолював останні роки, на керівну посаду у міській раді. На посаду заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Сергій Ананко запропонував кандидатуру директора смілянської філії Ощадбанку Богдана Дубовського. А на посаду заступника міського голови з гуманітарних питань кандидатуру директорки школи номер 3 колегіуму Тетяни Карло. Їх також затвердили цього дня більшістю в міській раді. Керуючою справами виконавчого комітету призначили Оксану Яценко, котра донині очолювала роботу Смілянського відділення Фонду соціального страхування. За її кандидатуру віддали свій голос 31 депутат.